Ці садочки знаходяться у різних мікрорайонах. На жаль, не було можливості забезпечити відкриття такої групи у мікрорайоні Виставка і Озерна, але така можливість буде вже з 22-23 навчального року. Власне, ці групи будуть досить невеликі, до 15 діток максимум. Звісно, є вимоги до організації роботи таких груп. Зараз заклади освіти активно напрацьовують пропозиції щодо потреб у їхніх у забезпеченні роботи груп, і ми сподіваємося, що з 1 вересня ми зможемо забезпечити комфортні умови для таких малесеньких зовсім діток, ну і батькам дати можливість віддати дитину у заклад освіти.